Імовірно відбувається наразі прямо тепер відставка українського військового керманича Валерія Залужного, тому що на на сторінці офіційної сторінці українського президента у Телеграм з'явилося таке повідомлення: зустрівся із генералом Валерієм Залужним. Подякував за два роки захисту України. Обговорили, якого оновлення потребують Збройні Сили України. Обговорили також, хто може бути в оновленому керівництві збройних сил України. Час для такого оновлення саме зараз запропонував Валерію Федоровичу і надалі бути в команді. Обов'язково переможемо! Слава Україні! А звісно, навіть. Ці слова вочевидь можна трактувати неоднозначно, тому чекаємо ми фінального повідомлення уже повного звіту. і Офіційних повідомлень не тільки в телеграм-каналі, хай офіційному телеграм-каналі Володимира Зеленського, але але і повідомлення у наших у офіційних джерелах. І далі я так само цитую слова залужного в перші найскладніші дні великої війни. Ми вистояли проти підлого та сильного ворога. Вистояли разом. Наша битва триває і щодня змінюється. Завдання 2022 року відрізняються від завдань 2024. Тому усі повинні змінитися та адаптуватись до нових реалій, також щоб перемогти. Теж разом. Щойно ми зустрілися із верховним головнокомандувачем. Важлива та серйозна розмова. При Нято рішення про необхідні про необхідність зміни підходів та стратегії. Вдячний усім, хто поруч, команді Генерального штабу, Міністерства оборони, президенту України. Я пишаюся кожним та кожною в збройних силах України, які захищають майбутнє наших дітей, усіма солдатами, сержантами та офіцерами. Схиляю голову перед усіма, хто віддав своє життя за Україну і свободу. Пам'ятаємо і помстимося за всіх. Українці обов'язково переможуть. Слава Україні! Ось такі два повідомлення, де немає слова відставка, немає імен, хто може з'явитися на цій посаді. Але і один і інший текст певною мірою натякає на це. Хоча за ним стоїть і те, що можливо підходи зміняться, але з цими новими підходами буде працювати власне та ж сама людина. Історія ця доволі вже тривала в пресу. Витікали ну певні анонси. А йшлося про певні можливі напруження і політичні напруження. І а, звісно, один із важливих таких віхових моментів те, що можливі заміни а в начолі керівництва збройних сил України стали коментувати українські високопосадовці, український президент, міністр закордонних справ навіть у а, зустрічах і розмовах із закордонними журналістами. Це важливий сигнал. Щоправда, варто зазначити, що йшлося не конкретно про заміну а, одну однієї людини. Не Конкретно про заміну однієї посади командувача збройних сил виконувача так от, цих функцій. А президент Зеленський наголошував на тому, що дійсно нинішній етап війни потребує і вимагає нових підходів. І Йдеться про те, що необхідно, аби нова команда ширша команда виконувала і реалізовувала ці оновлені підходи.